На світанку в зимовому лісі зустрілись білий кінь і білий ведмідь. Це перший погляд одне на одного, перша мить зустрічі. Вони ще не знають, що робити далі, як діяти. Лише перша мить зустрічі. Це опис картини «Зустріч» авторства львів'янки Олени Каїнської. Виставку робіт цієї художниці відкрили у галереї «Бункермуз». Роботи Олени Каїнської допомагають знайти вікно у власний світ, віднайти власне внутрішнє світло. Адже світло приходить з тиші. Саме так і називається виставка. Я вірю, що кожна людина може, хоче і буде сяяти, світитися. Кожна людина може випромінювати світло, коли їй добре, коли вона щаслива, коли вона здорова, задоволена, коли вона розслаблена. І оскільки в повсякденному житті ми цей стан постійно губимо, тому що купа проблем, ми нервуємось, нас відволікають клопоти від цього стану, ми можемо його віднайти з допомогою тиші. Коли ми зосереджуємося, коли ми медитуємо, молимося, для мене цей стан знаходиться в малюванні. Коли я малюю, я заходжу в цей стан з тиші, і я ніби знову згадую, хто я. Художниця розповідає, працювала у сфері інформаційних технологій, проте робота не приносила задоволення. Віднайти внутрішній спокій допоміг живопис. Тепер своїми картинами намагається навчити цього інших. На виставці представлено 14 із 40 робіт авторки. Я хотіла, щоб людина, потрапляючи сюди в галерейний зал, йшла певною мірою в подорож. Йшла, занурювалася в подорож моїм світом, типу, так як я його бачу. І я відбирала картини, які дуже оптимістичні, дуже добрі, які заряджені чимось таким дуже теплим, світлим, ніжним, хорошим, чимось таким, чого бракує в нашому повсякденному житті, щоб людина, вийшовши з цього залу, несла в собі якийсь такий вогник тепла і чогось такого дуже хорошого з собою. Вона художниця-аматор. Каже, що не дотримується жодних канонів, власне, через те, що їх не знає. Натхнення їй дають книжки і музика. Ідеї робіт приходять у готових образах. Олена Каїнська працює акрилом на полотні. Через прості форми передає складний зміст. Художниці притаманний символізм. Наприклад, вепр на її картині символізує людину, яка шукає вихід із ситуації. Чайки – жінки, які плачуть над втраченим коханням. Дракон – вірний друг. Дівчина не ображається, коли її картини називають дитячими, а навіть пишається цим. Для того, щоб бути дуже простим, треба спочатку стати дуже складним. Тобто за допомогою цих простих форм мені легше передавати складний зміст. Бо коли людина бачить щось вже складно намальоване, вона не буде заглиблюватися, що там всередині. А такі прості форми, яскраві кольори, вони спонукають до того, щоб в людини утворилися певні асоціації і людина задумалась. Виставка триватиме до 26 грудня. Вхід вільний.